Закарпатті представник посольства Японії Дайсуке Мінаміно вже не вперше. Цього разу гість цікавився перебігом виборчого процесу. За словами дипломата, Японія активно підтримує процеси демократизації та реформи в Україні. Та побачити цілісну картину неможливо, не відвідавши регіони, переконаний дипломат. Ми дуже ретельно слідкуємо за виборчою ситуацією. Як дипломат у Києві, звісно, ми спробуємо ознайомитися з ситуацією і у політиці, в економіці, а також в соціальному житті. Також представник посольства Японії розповів про зацікавленість його країни у співробітництві з Закарпаттям, наголосивши, що у цьому напрямку регіон відчутно прогресує. Адже в краї давно та успішно функціонує один з японських та промислових гігантів – завод Ядзакі, який відкрили 15 років тому за участі тодішнього голови облдержадміністрації Геннадія Москаля. Можу ще зазначити, що рівень співробітництва між Японією та вашою областю є певний прогрес. Та з Японією наш край пов'язує не лише економічна співпраця. Про обласний центр Закарпаття в країні вранішнього сонця знають добре, адже Ужгород є своєрідною столицею сакур в Україні – дерева символа Японії. І 2 роки тому в рамках року Японії в Україні ми садили іще додаткові саджанці сакури у місті Ужгорода. Представник посольства переконаний, спільні напрацювання стануть основою і для подальшої співпраці.